Привіт, Україно! Ну що ж, ось що значить справжній бистроз'ємний кун. Перша робота. Да, перша робота сьогодні буде, перше крещення. Зараз якби розігрів буде у нього невеличкий, а потім там попробуємо одну роботу зробити, покажемо детальніше трошки пізніше. Як знаєте, хто дивився, ми вчора тільки сою посіяли. І дощик пройшов. Нормально, якби. Змочило земельку, пощастило, можна сказати. Ну а сьогодні так, починаємо якби з добрих справ. І кун Стронг 1800 нам в цьому поможе. Ось такий у нас хрест був на, ну не на в'їзді в село, грубо кажучи, майже в центрі, в селі його ставили. В свій час з батюшкою все святили, тут все як повинно бути, як то кажуть, як в кращих домах, але він, ну, простояв його, от забетонували, ось старе місце, бачите, забетонували в землю там з півметра чи скільки там. Він простояв скільки? Років 5, не, да? Менше 5. Ну, 4 десь, да? 4 простоя упав. Я це ж лежав і святий Мойсей сказав: "Надо поставити хрест. Надо відремонтувати". Ну, трошки він знизу підгнив, звісно, тут, де обломився, він же ж упав. Ми його відпиляли сантиметрів 40, чи ну, там приблизно таке. Тут маслом вкрили, пропитали, ще постоїть. В принципі, декілька років ще постоїть. Зробили ми ось таку підпору з двох швелерів. Ну, детальніше пізніше покажу. Ми їх закопаємо, виставимо, ну, по рівню, щоб рівненько стояло. І потім в нього вставимо хрест. Всередину воно влізе, по шаблону ми зробили, тобто, і за допомогою куна вчепимо за ремішок, піднімемо і попробуємо ставити. Ну, звісно, спробуємо це все діло зазняти. Поки Юра зараз буде, що вже пішла, лучше пішла? А Юра переживав, що гріхи так дорого отмалювати, на копати важкенько. Не грішний ти? Ні, може відкрити тетрадку? Він упав від грішників, які ходять. Упав? Да. Ну так ти ж теж тут ходиш? Я не молився на нього, не кидав на нього крести. Йо, щось ти кривенько риєш вроді. Ну, щас не? Чи по тому уровням подивимося, так? Да? Щас тушимося. Просто вставку без стовба поставимо. Ну без стовба, так. Да. Ну коротше, робимо, щас ми зробимо, виставимося і потім вже як будемо вставляти хрест, продовжимо. За яку сторону будете цепляти? За праву, наверное, так? Да? Ну, за правий рог туди, то. А, все. Папа? Папа в ковші твій сидить. Та, ну, всі вже потім повернуть. Та ні, треба подивитися зараз по уровню, що там, як там. Став його. Ага.
Ну що, приблизно так, ще трошки треба буде зараз, ну, землі обстукаємо там, приб'ємо, прикидаємо трошки ще і буде нормально. Ну так, та замулиться, звісно, і бур'яни виростуть там нормально. По бажанню ще треба буде, якби, ну, ще покрасити ті, да? Нічого. Не накрас. Мось. Стоять. Іди сюди. Іди сюди, бач машини. Машини там їздять. Ну, покаже, якщо сильно поржавіють, то, в принципі, вони ж крашені були. Ну, якщо сильно поржавіють, тоді можна буде покрасити. Там небагато роботи, в принципі. Ну, а так, якось так. Ну, навіть, в принципі, я думаю, якщо цей, ну, пропаде, що новий сюди ж можна, витягнули, вставили і все. Не треба бетонувати нічого. Він витягнув, вставив, саморез, 4 штуки викрутив і все. Ну, так, рівненько поставили, більш-менш, якби, нормально, все, поїхали далі. Отже, основний об'єм робіт, що хочемо зробити, ось дивіться, значить, ось у нас асфальт, грубо кажучи, і то тут пів метра під землею вже лежить його, ну, до пів метра. А далі ось дивіться, яка ширина, отам звуження дороги на одну полосу, тобто нереально розминутися з машинами, тим паче з нашими крутениками, які тут літають, хрен притормозять, як то кажуть. Тому вирішили спробувати. Не знаю. Ну, в принципі, якщо відос дивитись, то 100% у нас щось вийшло куном. Висота шару цього землі. Скільки висота? Сантиметрів 20-30 приблизно? Ну, в середньому не менше 20 сантиметрів. Ширина до бордюрів отут. Ну, тут більше метра. Тут більше метра, виходить. Оце ж саме цей... Ділянка сама ця, яка сама вузька. Ззаду летить машина, зараз почекаємо. Ну, зараз будемо пробувати. Пробувати будемо потихеньку, я думаю, сантиметрів там по 10 чи що. З дуру ніхто грібти зразу до асфальту не буде, щоб нічого не зламати. Ну, тим паче, подивимось, на що він здатен і що з цього вийде. Чисто теоретично, там дуже добрий ніж на ковшу стоїть. В принципі, довжен різати нормально. Набрали ми камер, всього, будемо зараз пробувати, що воно всього вийде і подивимось. Подивимось, як джойстиком. Ну, в принципі, те, що ми вже зрозуміли, що джойстик – це дуже точні налаштування там, висоти, куту нахилу ковша. Ну, тобто для таких робіт схожих дуже зручна штука. Починати будемо приблизно, ну там, де трактор стоїть, наверное, да? Ну, подивися. Ну, примерно, ну зараз подивимося, як воно що буде. Бордюрчик, де? Потихеньку, помаленьку. Щоб нічого не зламати. Набирає хорошо. Висипався. Нормально. Перше крещення пройшов. I follow.
Завершили ми те, що хотіли зробити. Ну, я б не сказав навіть, що це така робота була дуже важка, ну, мені в частності. Ну, а те, що там батько коригував там вище-нижче, кут туди, кут сюди, я думаю, теж не важко було. Суперово, що ми взяли саме цю модель, саме з цим ковшом і саме з джойстиком. Джойстик – це взагалі просто кайф ним працювати. Чуть-чуть туди-сюди, вниз, вверх, там, ковш. Просто, ну, реально ти працюєш, як на той GCB-шки якісь, де стоять джойстики, якби, де дуже зручно працювати з гідравлікою, дуже зручно працювати з лопатами. І, в частності, оцей апарат, Deliftstrong 1800, оправдав наші всі сподівання.
Не скажу, що ми його навантажували повністю сьогодні, що там 1800 кілограм грузили. Ну, чисто теоретично, з пам'яті нашого старого куна, ми як навантажували до тонни або тонну в старий наш кун, то жопка в мене піднімалася, ну, у трактора точніше, не у мене, моя жопка на місці була. Піднімалась, і Юра от декілька разів зараз ставав на задню навіску, щоб вирівняти трошки цей перекіс. Тобто можу гарантувати, що ну, кілограмів 800, а може й 900 набирали, да, Юр? Ну, приблизно так, було пару разів. Він трошки скоротше, наш длинніший. Ну, ричаг коротше. Ну, кілограм 800 до тонни 100% набирали. Ну, от 800 – 100%. Там були, отут як почали звідсіля, менше там землі було, а от уже як почав криниться трактор, перекашується, 100% там вес був нормальний. Оцей, ну, ніж ось, що я вам казав, дивіться, притерли ми, натерли. Трошки зеркальце, краску стерли, видно з боку, поки, ну, видно, де працював ковш. Налипало трошки землі, почистили, приїдемо вдома, може обмиємо, подивимося, як там, що там. По огляду так подивились, все чітко, нема ніде ні потьоків, тьфу-тьфу, ні тріщин там на рамі, ніде нічого. Краска, все на місці, якби нічого, ніяких нюансиків. Я вважаю, що в принципі сьогодні ми провели такий немаленький експеримент, немаленьку перевірку на його витривалість, тому що якби горнути як бульдозером, куном, це зовсім інша справа, ніж брати те саме зерно з бурта, там, чи ту саму землю, чи щебня, чи ще щось. Получилось у нас ось так ось. Почали ми звідтіля, як бачите, здалеку, де починається ширення якби, цієї землі. Можна було, звісно, хлопці, ну, можна було туди ще пройти, там вже дорога десь метрів, скільки тут вона получилася, ну, там метрів 5, по-моєму, ну, раз, два, три, чотири, п'ять, а, ну, значить, там метра 4, от далі отам, тут уже 5 злишком метрів. Так, можна було аж туди, аж до поворота, ну, пробачте, нам за це не платять, це ми так, якби, загорілися, щоб перевірити куна, як він, що він там, ну і заодно собі, щоб розминатися, бо були випадки, коли ми тормозили, чи нам тормозили, ну тут як було, повернись назад, отут, де калюжа, от де мокро, як бачите, спереді, оце ж тут була земля, і дорога була вузенька в одну полосу. Тому ми це, власне, і зробили. Якби перевірили і кун, і зробили і добро. І в ту сторону там теж трішечки, 10 сантиметрів, теж підчищати потрібно. Але ж кажу, хорошими ділами прославитися не можна повністю, правильно? Тому ми зробили, якби, щоб і нам було добре, ну і людям. А там уже хай дорожники приїжджають, не тільки привикли вони бабло гребти за податки за дороги, а щось і робить. Все, в принципі, давай ще разок от. Обведи, покажи. Ага, ось все. Надо оце зробити отак, по феншую. Отак, щоб була буква Д видна. Ну, все добре, все, в принципі, нормально. Ну, звісно, якщо працювати, як мені писали в коментарях до першого відосу, як ми показували там, коли ми його придбали, нам привезли його, то якщо працювати з великою вагою, то треба противага назад, кілограмів 500, да, я думаю, в принципі, якщо. Ну це якщо дуже з важкою вагою працювати. Якщо будемо навіть грузити зерно, ну 800 кілограмів чи скільки там його буде, я думаю, нормально. На рівненькій площадці буде все нормально. Ну а там подивимося, будемо боротися по факту. Все, дякую за перегляд. Ну такий день у нас добрих справ вийшов, якби попрацювали, перевірили. Отримали достойні враження від роботи з даним агрегатом. Зробив він сьогодні немало добрих справ, як і ми, власне. На цьому будемо завершувати. Підписуйтесь на канал. До побачення.